На сьогоднішній день з 48 тисяч зареєстрованих новоприбулих українців у Швейцарії, 46 тисяч з них вже отримали статус S. Ми вас закликаємо, як команда і студія Діаспора ТВ Швейцарія, звертатися до офіційних джерел, брати інформацію від них, і що стосується онлайн-реєстрації, що стосується реєстрації домашніх тварин, там, дітей, що стосується шкіл, садочків, і які робити перші кроки у Швейцарії, власне, звертайтеся, будь ласка, до офіційної сторінки СЕМ, міграційної служби у Швейцарії. Вони поновлюють інформацію, вони роблять апдейти. Зараз випустили новий додаток, де можна знайти всю необхідну інформацію. І СЕМ, дякуємо вам за те, що допомагаєте нашим новоприбулим українцям асимілюватися у Швейцарії. Ви можете знайти всю необхідну інформацію, а також задати питання, і там є навіть перелік питань найчастіше, які задають, і відповіді на них. Тож, ще раз звертайтеся на офіційні джерела міграційної служби. Наталя, наша теж сьогоднішній гість, я тебе запросила як представника, власне, того нового новоприбулих українців, і як пройшла твоя соціальна адаптація? Чи були якісь курйозні факти? І як пройшло з твоїми хостами знайомство, і це вилилось фактично в хороший, успішний теж результат, тому що вам надали квартиру, і ви зараз живете по контракту на квартирі? Так. Дякую за запрошення. Дуже приємно бути присутньою сьогодні і поділитися досвідом. Так, ми прибули, я з двома дітьми, з моїми батьками, мамою і татом, 22 березня до Швейцарії, власне, до міста Хур. Мої враження тільки позитивні, настільки відкриті швейцарці, настільки багато вони допомогли нам. Перший час ми проживали у знайомих на квартирі. Їхні знайомства допомогли познайомитися ще з одною жінкою, яка проживає в Базелі. Вона надала нам житло, своє житло. І ми вже з 1 травня підписали оренду. Це було через міграційну службу, чи це було через соціальна служба? Так. Тобто ви звернули соціальну службу і тоді вже до цієї швейцарської сім'ї? Так, ну як от по процесу ми були в соціальній службі, де дізнавалися про всі нюанси нашого тут перебування, відкриття рахунку, куди отримуємо соціальну допомогу, про медичне страхування також. І дізналася, що є така можливість, що держава пропонує надавати гроші на оренду житла, що це, ну, дуже вдячні за це і дуже цінуємо допомогу Швейцарії. От. І ця жінка також погодилася і надала нам це житло, і ми підписали контракт, і ми тепер проживаємо в її помешканні. І дуже цьому раді. Чи у вас були якісь моменти, наприклад, цікавих фактів про Швейцарію, я не знаю, такі побутові, можливо, я не знаю, там після 10-ї не можна шуміти, так, відкривати вікна. Як це було проговорено, чи це ви самі вже по факту дізналися? Ми стараємося, так як, ну, в Україні до після 11-ї не можна шуміти, тут, наскільки я почула, після 10-ї потрібно тихенько. Я своїм дітям кажу: так, 10-та година, давайте вже будемо вести себе. Ми стараємося перелаштовуватися до їхніх принципів життя. Наскільки я була здивована тим, що от у нашому місті, мабуть, по всій Швейцарії, о 12-й годині у всіх обідня перерва. Тобто, ну, багато установ, всі йдуть на перерву. І обов'язково цей час батьки проводять з дітьми. Діти йдуть зі школи, з садочків додому батьки забирають. Тобто у нас такої практики немає. Дитину віддав садочок, мама чи тато на роботі. Цей такий момент. Також дуже привітні у нас сусіди. Одна сусідка, вона
сама німкеня, але теж тут працює в Швейцарії. Вона викладає, вона працює з дітками-аутистами, і вона дуже полюбила моїх дітей. І вона, моя старша донька, якій 5 років, з нею легко дуже комунікує. Не знаю, яким чином, мови не знаючи, але трошки знає моя донька англійську мову. От, і ця жінка, вона моїм діткам приносить якісь іграшки з того центру. Там ми дітки погралися, віддаємо. Ми знак подяки, там спекли якийсь штрудель, віднесли їй. Тобто ми стараємось комунікувати, якось це природньо так відбувається. Ну, поки що ніяких курйозів, все дуже, дуже приємно вражена гостинністю швейцарців. Чи відвідуєте ви культурні заходи, наприклад, або чуєте про них? Чи вам це швейцарці розповідають? Чи ви самі шукаєте, наприклад, по Фейсбуку, соцмережах, там, чи в сайтах офіційних? Так, я долучена до груп в Телеграм-каналі, в Фейсбуці, до нашої групи українців в Граубюндені, в нашому кантоні, українців в Хурі, українців в Швейцарії, також долучилася до Фейсбук-групи «Українки Швейцарії». Так, звідти дізнаємось, нещодавно були на прекрасному концерті українського музиканта, який відбувся, піаніста, одесита. Це був благодійний концерт, який збирав кошти на допомогу українській армії, допомогу Україні. Також було присутньо багато і швейцарців, які благодійно давали кошти, і ну, таким чином ми теж долучаємося. Це добре, що є такі можливості, і класно почути теж ваш фідбек про те, як і почути історію успішно фактично асиміляції у Швейцарії, і бажаємо всім тим, хто новоприбулі у Швейцарію, чи хто збирається, щоб у вас все було добре і успішно. І ми закликаємо вас користуватися офіційними сайтами, офіційний сайт міграційної служби, заходити на наше телебачення, сторінки в соціальних мережах у Фейсбуці, Телеграмі, Ютубі. Цей запис буде збережено. Ми дякуємо сьогодні Діаспора ТВ Швейцарія. Я керівниця цього українського напряму і разом з своєю командою вам за те, що долучилися до нашого ефіру, форуму. Дякую гостям неймовірно за те, що знайшли час, приїхали і розповіли ваші історії успіху, вашу інформацію, яку потрібно розповідати і поширювати. Дякуємо вам ще раз і бажаємо гарного дня і бажаємо приємної, комфортної, соціально-культурної адаптації у Швейцарії. Хай усе у вас буде добре, а ми зустрінемося з вами в наших наступних форумах. На все добре!